2022 рік залишиться в історії України як нове встановлення нашої незалежної держави. Традиційно ми підбиваємо підсумки року, що минає, та будуємо плани на новий. Ці 365 днів були складними для кожного українця. Дали змогу переоцінити багато речей, по-новому подивитися на людей, що поруч, та навчитися цінувати те, що ще вчора здавалося нам неважливим. Хоча цей рік склався геть не так, як ми сподівалися, але ані ракетні обстріли, ані вимкнення електрики не заважають нам гідно проживати життя. Цьогоріч були сльози розпачу, жалоби та смутку. Та окупанти не змогли забрати у нас і хвилинки радості. Мільйони українців перемагали на сцені Євробачення разом з гуртом «Калуш», на рингу з Олександром Усиком у протистоянні з Джошуа та боролися щохвилини довгі 311 днів на полі бою з ворогом. Цей рік минає і, сподіваємося, наступний, 2023-й, принесе нам довгоочікуваний мир та перемогу. Щоб війна закінчилась, чим швидше. Да, у нас тепер одне бажання, здорові. Щоб були здорові, щоб люди могли повернутися до своїх домівок, щоб настав мир, Божа благодать на нашій землі. Виграти війну, вбити цього Путіна. Перемоги, наснаги, всього найкращого. Напевно, перемоги. Це нам потрібно всім. Мирного неба, щоб всі були здорові, щоб рідні повернулись додому і щоб все всіх було добре. Щастя і здоров'я українцям. За що подякувати українцям? Що виграли в росіянців, аби ми перемогли. Новорічна ніч – ще один привід подякувати тим, хто поряд, та навіть тим, кого вже з нами немає. Віддячити тим, хто щодня чи щохвилини наближає нашу перемогу. Нашим солдатам хочеться дуже подякувати, щоб перемогли, щоб повернулися живі і здорові. Ми дякуємо, я особисто я дякую Богу. Богу, звичайно, і дякуємо ЗСУ, нашим відважним воїнам, і генералу Залужному. Які нас захищають, дуже дякуємо. Да. ЗСУ нашим хлопцям, да, бо ми звідти, ми зі Сходу, і ми знаємо, що це таке. Да, ми тому ми, з-під, да, тут у нас. Міста Куп'янська, і ми дуже очікуємо на перемогу. Да. Здоров'я нашим хлопцям і всього самого найкращого. Да. Якщо, да, вони... Ми в них віримо. Буде перемога, буде все. Зеленському, тому що він не дає знищити Україну. Це нашим військовим. Звичайно, ЗСУ. Хочемо подякувати за те, що захищають. Дякуємо кожному, хто в цей складний рік не зламався та не дав це зробити іншому. Дякуємо військовим за те, що щодня ціною власних життів боронять наш дім. Тим, хто віддав найдорожче за перемогу. Схиляємо голови перед кожним, хто попри всі труднощі продовжував працювати та підтримувати економіку. Хто рятував, лікував та вчив. Кожному українцю, що зараз зустрічає прийдешній рік вдома, за кордоном, на роботі чи в окопах. Нехай 2023 буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу. Таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідна домівка. Таким же світлим, як ваші душі. Таким же веселим, як самий Новий рік. Дякуємо, що були поруч, підтримували та залишалися з телеканалом М-Студіо. Зустрінемося у наступному 2023 році.